Вітаю на Константі. На фоні жахливих подій на фронті, на міжнародній арені справи у нас складаються не набагато краще. Палата представників США відтермінувала розгляд законопроекту про 61 мільярд доларів для України аж до кінця лютого. Головний претендент на посаду генсека НАТО Марк Рютте не вважає можливим вступ України до Альянсу. А Шольц заблокував висування кандидатом на посаду генсека НАТО Урсули фон дер Ляєн через її занадто гостру позицію щодо Росії. Що нам із цим усім робити? Як довго Україна зможе боротися проти Росії без НАТО і фінансової та воєнної допомоги США? Про це не тільки в сьогоднішньому випуску. Для початку розберемося з НАТО. Як ви можете знати, Єнс Столтенберг обіймає посаду генсека НАТО жовтня 2014 року. Його повноваження мали закінчитися навесні 2022 року, проте в березні, невдовзі після вторгнення Росії в Україну, строк повноважень Столтенберга продовжили на рік. Улітку 23-го стало відомо, що Столтенберг залишиться на посаді генсека НАТО ще на один рік, тобто до літа 24-го року. Наразі єдиним офіційним кандидатом на посаду генсека НАТО замість Столтенберга є прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Усе йде до того, що саме Рютте стане новим генсеком НАТО. Рішення мають ухвалити до червня. Як зазначила Вельт Ам Сонтак, кандидатуру Рютте давно підтримують у Вашингтоні, Лондоні, Парижі і Берліні. Водночас лише Угорщина, як не дивно, відкрито висловлює свої сумніви. Про підтримку кандидатури Рютте на посаду генсека НАТО вже заявила 21 держава-член Альянсу, і після Мюнхенської конференції з безпеки, яка тривала з 16 по 18 лютого, до них, ймовірно, додасться ще декілька країн. Щодо вступу України в НАТО, то нам уже не потрібен план дій щодо членства, що, звичайно, добре, це прискорює процедуру, але поки нам не надіслали запрошення в Альянс, нас туди не візьмуть. Наразі позиція НАТО, яку озвучує Столтенберг, зводиться до того, що попередньою умовою для початку переговорів щодо членства України в НАТО має стати її перемога, і у цьому Україні допомагають члени Альянсу. З огляду на останні події звучить сумнівно. Приблизно такої ж позиції дотримується і Марк Рютте. Україна не може стати членом НАТО, поки вона перебуває у стані війни з країною-агресором РФ. Про це він заявив 17 лютого, виступаючи на тій самій Мюнхенській конференції з безпеки. Однак поборотися за крісло генсека НАТО могла ще одна людина – глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За даними ЗМІ, кандидатуру фон дер Ляєн президенту США Джо Байдену запропонував держсекретар Ентоні Блінкен. Потім Байден звернувся з цією ідеєю до Шольца, але німецький канцлер відхилив її. Шольц, який є членом соціал-демократичної партії Німеччини, вважав посаду глави НАТО занадто важливою, щоб залишити її представниці Християнсько-демократичного союзу, який є опозиційним до партії Шольца. Окрім того, фон дер Ляєн, на думку Шольца, надто критично ставиться до Москви, що в довгостроковій перспективі може виявитися невигідним для німецького канцлера. Також, на думку європейських посадовців, вражає пристрасність і рішучість, із якою фон дер Ляєн займається зовнішньою політикою, і те, як вона виявляє інтерес до повномасштабної війни в Україні, розв'язаної країною-агресором РФ. Вказують, що часом це викликає роздратування у глави Євроради Шарля Мішеля та глави дипломатії Євросоюзу Жозепа Бореля. Ось так і виходить, що тих кандидатів, хто був би значно рішучіше в боротьбі з РФ на посаді генсека НАТО, просто не допускають. Чому? Можливо, бояться розпаду Росії. А тепер щодо допомоги США. Очевидно всім, що відсутність допомоги США вкрай негативно впливає на перебіг бойових дій. Це визнав навіть Байден. Українські військові були змушені вийти з Авдіївки після того, як українські солдати були змушені нормувати боєприпаси через скорочення запасів внаслідок бездіяльності Конгресу, що призвело до перших помітних успіхів Росії за кілька місяців. З цього приводу почесний професор Генрі Кісінджера Школи передових міжнародних досліджень університету Джона Гопкінса Гел Бернс написав цілу аналітичну статтю, яка була опублікована у Bloomberg.
наводжу найголовніші тези. Якщо США не розблокують допомогу Україні, наслідки будуть серйозними та глобальними. Гел Брендс вважає, що це підірве політику Америки на роки вперед. Також він вважає, якщо США перестануть підтримувати Україну, ніхто інший не зможе надавати військову допомогу у таких обсягах, як це робила Америка. Європа може надати щедру фінансову допомогу, але вона не може забезпечити бойове обладнання, яке вкрай необхідно Україні. Таким чином, наслідки припинення допомоги почнуть швидко накопичуватись. Українські війська були витіснені з Авдіївки на сході через серйозну нестачу артилерії. Протягом кількох місяців або й раніше Україна зіткнеться з болісними рішеннями про те, як розгорнути свої військові ресурси, що скорочуються. Автор стверджує, що поразка України призведе до згубних широкомасштабних наслідків. Поразка України посіяла б серйозну нестабільність у Європі, оскільки мстива, військово мобілізована Росія загрожує Східному фронту НАТО. Це призведе до посилення глобального тиску на розповсюдження ядерної зброї, оскільки вразливі країни Польща, Південна Корея та Японія, але не лише вони, дійдуть висновку, що ядерна зброя є їхнім єдиним засобом безпеки і, можливо, виживання. Не в останню чергу перемога Росії в Україні зруйнувала б норми, які діяли після 45-го року, проти насильницького захоплення та анексії території, тим самим потягнувши світ назад до жорстокої анархії. А це становитиме одну з великих невимушених помилок у історії зовнішньої політики США, зазначає Гел Брендс. Блумберг наголошує, що США витрачають на військову допомогу Україні лише 5-6% свого річного бюджету на оборону. Це до теми політичної волі США допомогти Україні в достатній мірі, аби вщент розбити Росію. І це навіть дуже серйозна тема. Адміністрація Байдена та Конгрес виділяють нам рівно стільки, щоб нам вистачало на оборону позицій, але не на успішну контратаку. Це і стало головною причиною того, що він не відбувся. Підсумовуючи, поки війна не скінчиться, до НАТО нас не візьмуть. Без допомоги США нам буде неймовірно складно, адже Європа не здатна забезпечити нас усім. А також нам треба налагоджувати власне виробництво техніки та боєприпасів, аби наше життя, бодай трохи менше, залежали від купки цинічних конгресменів. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Якщо це так, поширюйте його, ставте лайки. Чао!